Нелегкі вихідні для рятувальників. Ввечері неділі загорівся сінник у селі Прядівка Дніпровського району. Пожежу ліквідували за 2 години. Вогнем знищено 4 тонни соломи та 2 тонни сіна. Обійшлося без постраждалих. І на ранок сталася пожежа у Криворізькому районі. Там горіла квартира на першому поверсі у селищі Софіївка. У приміщенні знаходилася 74-річна жінка. Із задимленого приміщення її вивів син до прибуття рятувальників. Вона надихалась чадним димом. Медики направили її до лікарні. Пожежу вогнеборці загасили за півгодини. Вогонь пошкодив домашні речі. Ще одна пожежа зранку сталася у Петриківці Дніпровського району. Там загорівся будинок. Всередині палаючої оселі вогнеборці виявили 50-річного чоловіка без ознак життя. Вогнем також знищено домашнє майно. Пожежу загасили менш ніж за годину.